Час новин на відкритому. У студії Світлана Пархомук. Вітаю. Мінус ворожий дрон. Оборонці неба вранці приземлили російське БПЛА. Крила рашистському безпілотнику обламали над Криворізьким районом. Попередньо це був Зала. Дві людини поранено внаслідок нічного обстрілу Нікопольщини. Ворог атакував Нікополь та Мирівську громаду з важкої артилерії. Повідомляють Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Пошкоджене приватне підприємство, 4 господарські споруди, одна зруйнована вщент. Побиті 6 приватних будинків, авто, газогони та лінія електропередач. Внаслідок обстрілів постраждали дві людини. Це чоловіки 44 та 68 років. Обидва зараз перебувають у лікарні у стані середньої тяжкості. Ми назавжди в боргу перед ним. Він навіки в наших споминах. У Дніпрі увічнили пам'ять про героя – захисника Маріуполя В'ячеслава Матвєєва. У його рідній школі відкрили на честь нього меморіальну дошку. В'ячеслав Матвєєв віддав своє життя за незалежність та свободу України. Воїн 36-ї окремої бригади морської піхоти пішов на фронт ще у 14-му. З початком Великої війни чоловік, не роздумуючи, став на захист рідної землі. У березні 22-го під час боїв за місто Марії В'ячеслав загинув. Вічна слава сталевому воїну України. Я свого героя шукаю до сих пор. 18 місяців, півтора года пройшло з дня його гибели. Я не зря вибрала сьогоднішню дату, 27 вересня, тому що 27 березня 22-го року він загинув. Така нестерпна біль, яка тобі супроводжує кожного дня. Я не зря сказала, що це єдине місце, дошка меморіальна на школі. Це місце, де можна прийти, склонити голову та покласти квіти. Іншого місця у нас немає. Він був для мене завжди другом, навіть більше, братом, мабуть, тому що щедрий, відкритий, добрий, просто прекрасний чоловік. Я дуже щасливий, що я знав цього чоловіка. Дуже прискорбно втратити такого друга. Я до сих пор не можу повірити, що його немає. Пішов купатись та не виплив. Вчора ввечері у Кривому Розі потонув чоловік, повідомляють в ДСНС. Потопельника знайшли в очереті неподалік берега Карачунівського водосховища. Тіло передали працівникам Нацполіції. А опівночі у Кривому Розі зайнялася квартира у багатоповерхівці. Горіла оселя на 4-му поверсі. Вогонь знищив домашнє майно. Під час гасіння пожежі рятувальники знайшли обгоріле тіло чоловіка. 55 гектарів екосистем знищив вогонь за минулу добу на Дніпропетровщині. Горів сухостій, сміття та ліс. ДСНСники вкотре наголошують, головна причина пожеж – недбалість людей. До 30 вересня у Дніпрі та області зберігається найвищий рівень пожежної небезпеки. Тож рятувальники закликають обережно поводитись з вогнем, не підпалювати суху траву та не кидати недопалки на узбіччя. Мільйони людей з інвалідністю. Такі офіційні цифри наводять у Міністерстві соцполітики України. І додають, лише за останні півроку їх стало більше на 300 тисяч. Але працевлаштовані менше чверті. Наразі народні обранці розглядають зміни у законодавстві. Вони мають стимулювати роботодавців працевлаштовувати людей з інвалідністю. Людмила 18 років пропрацювала на заводі зі студентських років. Спочатку диспетчеркою, а через 5 років жінку підвищили, стала інженеркою. Та підступна хвороба вклала жінку на операційний стіл. У мене була кила міжпозвоночних дисків, і мене прооперували 3 рази. На жаль, так вийшло, поставили титановий імплант.
ну, якби якісь складнощі з цим з'явилися далі. Так, там тяжко пересуватися, багато там бути в одному положенні. Через інвалідність про кар'єру інженера довелося забути назавжди. А пошук нової роботи закінчився нічим. Роботодавці майже не розглядали резюме претендентки з інвалідністю. Жінка даремно хвилювалася. Керівництво заводу не планувало її звільняти. Навпаки, запропонували керівну посаду. Тепер вона директорка департаменту закупівель. Там, де вже, ну, якби більш зручніше стало працювати, так, тому що не треба там їздити весь час на машинах, там бігати по складах і так далі. А зараз у мене більш кабінетні умови праці, ну, що так більш сприяє, так, моєму моєму стану. Це мій другий дім. То залишитися іменно тут працювати для мене було важливо. Так має чинити соціально відповідальний бізнес, каже представниця підприємства. На заводі працює на 2% більше людей з інвалідністю, ніж того вимагає держава. Квота, згідно із законодавством України, 4% від загальної кількості працівників. Люди працюють на різних участках. Это как рабочий персонал, это работники всех специальностей, то есть может быть токарь, шлифовщик, фрезеровщик, также и инженерно-технический персонал, это технологи, это конструкторы, это может быть руководитель. Мы подходим индивидуально к определению каждого рабочего места, контролируем создание всех условий работы инвалида, согласно їх заболіванню. Держава стимулює роботодавців брати людей з інвалідністю, кажуть у міській інспекції з питань праці та зайнятості населення. Компенсує витрати на облаштування їм робочого місця, а за працевлаштування – грошова допомога до 100 тисяч гривень. Але за недотримання квот – штраф. Зараз законопроектом пропонується альтернативний механізм підтримки людей з інвалідністю на вибір. Або працевлаштувати особу з інвалідністю на спеціально облаштоване робоче місце для них, або сплатити цільовий внесок на підтримку їх працевлаштування до спеціального фонду державного бюджету. Кошти з цього фонду будуть цільово витрачатися для тих роботодавців, які готові створювати, облаштовувати робочі місця. Наразі в Україні близько 3 мільйонів людей з інвалідністю. З них лише майже кожен четвертий має роботу. Зміни до законодавства мають покращити ці показники. Антоніна Чайкота, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий». Сьогодні ми завершуємо нашу серію сюжетів про шкільне харчування. Розповімо про спеціальну дніпровську школу, яка обрала для себе аутсорсинг. За цим складним словом ховається досить проста співпраця. На кухні школи щодня готують кухарі найнятої компанії. Меню розвироблене їхніми технологами за рекомендаціями відомого українського кухаря Євгена Клопотенка. Та відповідно до усіх правил, викладених у постанові Кабміну номер 305. Тут ми заходимо на харчоблок, нанімаємо свій штат кухарів, підсобних робітників. Система составлення меню точно така ж. В держслужбі ми согласовуємо, все робимо. Вот. Но тут ми вже учитуємо те, що здесь раціон. Здесь вже йде завтрак, обід і підвечерю. Переваги аутсорсингу – їжа завжди з пилу жару. Діти кажуть, задоволені і різноманітністю страв. Харчування просто супер. Кожного дня нам дають фрукти, овочі, вітаміни, сири. Дуже все корисне. Є навіть такі страви, які я ніколи не їла, і нам їх дають. Тобто кожного дня все дуже різноманітне і дуже корисне. А про те, що дітям не подобається, яка вартість такого харчування та чому і для кого розробляють індивідуальне меню – у вечірньому випуску новин. На цьому в мене все. Підтримуємо один одного і рухаємось до нашої перемоги.